От на місці в Шевченківському районі міста чергує наша журналістка Єлизавета Литвенцева. Лізо, вітаємо тебе. Бачимо, там дуже багато диму позаду тебе. Розкажи, будь ласка, яка поточна ситуація і на якому етапі відбувається вже перебувають роботи з розбору завалів. Вітаю, колеги, вітаю студію. Дійсно, зараз я перебуваю у Шевченківському районі столиці, де, власне, зафіксовані, напевно, одні з найбільших руйнацій за сьогоднішню ракетну атаку внаслідок падіння уламків. Окрім того, що постраждала лікарня Охматдиту, так само уламки впали поруч із бізнес-центрами. Ось можемо побачити, тут позаду цього центру здіймається пожежа, ми бачимо дим, і зараз там продовжують його ліквідовувати пожежу. Так само бачимо, що працює техніка, трактори, і насправді, коли вони почали свою роботу, то мушу зазначити, що спочатку здалося, що це схоже на вибухи, і кияни, які тут зараз поруч перебувають, вони були дуже налякані. І ось нам вдалося поспілкуватися з одним зі свідків цієї ситуації, яка застала ранкову цю атаку. Дівчина працює у торговельному центрі, який розташований поруч. Давайте послухаємо її версію. Коли оце все почалося, ми вже спустилися в метро, як саме тут повибивалися вікна і двері в торговому центрі, нас вже тут не було. Ми вже стояли в метро, там також було чути, як тут все зривалося і гупало. У людей була паніка, всі почали з Лук'янівки нас евакуювали там або на Золоті Ворота, або на Дорогожичі. Станція працювала тільки на вхід, і як укриття на вихід вона не працювала. А чи багато вибухів ви чули? Я чула на вулиці, коли було два вибухи, і вже в метро чула теж два.